Я тільки думаю, що він десь ото спить із тою собакою. Дитина скільки може пройти? Добрий ранок. Привіт, хороший. Довгенько ми пройшли і виходить, що прийшли ми в тупік, ну в болото. От уже дорога закінчується і попереду просто болото. Не знаю, тут собака туди вперлася, все болото. Ну ми його обходили з усі боки якби. Тож немає нічого. Сюди. Поневели вони мені. Сказали, що це. А яка на національну поліцію підпишіть. Мама хай сідає на патрульну машину, ще на що. Опа, просто здорово. Спасибо. Саня, тут покатаєшся в машині поліцейській, це нормально буде. Вигалками щось. Це гарчак, так? Ніч погуляв, на мотоциклі покатався, і що з мигалками покатався? Зараз, зіплася. Вони не піде?